Рух вулицею Зарудкою перекрили сьогодні вранці. Після підготовчих робіт взялися стелити перший шар асфальту, по якому уже з вечора вирішили пускати транспорт. Роботи припиняються, оскільки 12 липня в Тернополі християнське свято Петра і Павла. За викладення другого шару візьмуться згодом. Окрім самої проїжджої частини, тут також відремонтують тротуари, які на вулиці Зарудкою вже не один рік в жахливому стані. Завершити капітальний ремонт дороги вулиці Зарудкою планують наступного тижня. По цьому, каже міський голова Тернополя, почнуть заплановане іще у грудні минулого року розширення проїжджої частини під залізничним мостом, який слугує транспортною розв'язкою вулиць Бараська, Бродівська, Крушельницький, Вояків дивізії Галичина і Галицької. Для цього нам потрібно дати транспорт в об'їзд, який піде власне по вулиці Зарудкою. Саме тому зараз в першу чергу ремонтується вулиця Зарудкою. Після того буде проводитися розширення двохарочного моста і паралельно з ним ремонт вулиці Галицької, провулка Галицького, щоб мати можливість в подальшому запустити транспорт по цій дорозі.